Ось тут між Модричами і Сільцем розпочали будівництво нової дороги в об'їзд Трускавця. Її з'єднають з уже з існуючою Трускавець-Борислав. Будівництво нової дороги стартувало цього тижня. Зараз тривають підготовчі земляні роботи. На місці працює важка техніка. Нова дорога пролягатиме в обхід усіх карстових провалів, які утворилися у 2017-2020 роках. Де було провалля, це буде паралельна дорога, яка буде з'єднувати продовження дороги Східниця-Пісочне до Трускавця. Значить, роботи ми розпочали вівторок. Техніка зараз земляна, це є бульдозера, це є екскаватори, це є катки, які будуть формувати дорожній насип. Нова дорога буде протяжністю майже 4 кілометри і матиме дві смуги. Що має бути, це 3,8 кілометри нової дороги, дві кольцевих розв'язки зі сторони Другобича і зі сторони між Бориславом і Трускавцем. І відповідно там будуть передбачені два мостових переходи, освітлення і все, що зв'язано з цим. Тобто розмітка, повний комплекс будівельних робіт. Саме основне, що ця дорога якраз буде тим таким надійним мостом, який зв'яже наші курортні регіони, тому що з кожним роком ця стара дорога, яка існувала раніше, так вона більше все була в тріщинах. А ось це стара дорога, яку закрили для руху будь-якого автотранспорту після того, як 15 березня цього року біля дороги між Трускавцем та Другобичем виникло нове 100-метрове карстове проваля. Проте водії порушують заборону і продовжують користуватись старою небезпечною дорогою Трускавець-Другобич. Дорогу перекривали, але люди самі розсувають, тому що без них дороги немає. Ну, тобто вони є, але якщо через Стебник їхати на Борислав, то що, ну там дороги катастрофічні просто. Та їздять? А куди їздити, якщо в Стебнику там бруківка машину, всю ходову розбиває машину? Краще зробити дорогу нормально через Стебник, дешевше би було. Завершити будівництво нової дороги мають до кінця наступного року. А от що буде зі старою дорогою, поки невідомо. Створюється робоча міжурядова група щодо подальших дій з приводу власне цього провалю. Як ви знаєте, рудник номер 2 не повністю заповнений розсолами відповідних солей. Через це стається проваля. Його треба належним чином заповнити, треба зробити рекультивацію цих порушених земель, треба повністю провести всі сейсмічні геологічні дослідження, щоб далі розуміти, чи можна ту дорогу використовувати. Тобто зараз, чи сьогодні, чи завтра, чи найближчим часом, точно ніхто не скаже, чи її можна використовувати, чи не можна. Оля Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.